Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і зараз інформаційний блок новин. Для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться далі. Тероризувати не можна. Парламент у першому читанні ухвалив закон, який захищатиме українців від колекторів. За проголосували 355 депутатів. Документ передбачає заборону телефонувати боржникові з 20 до 8 години і понад 2 разів на день, а також вимагати від родичів боржника погашення його кредитів. Крім того, НБУ має зробити реєстр колекторських компаній, а кредитори і колектори у свою чергу мають дотримуватися правил етичної поведінки. За порушення норм закону колекторам доведеться й самим розкривати свої гаманці. Для них передбачений штраф від 51 до 102 тисяч гривень. Кожен, безперечно, повинен сплачувати свої борги, це беззаперечно, але будь-яке стягнення повинно відбуватися виключно в межах закону і без приниження людської гідності. На це спрямований наш законопроект. Дуже важливо, що цей законопроект підтриманий Національним банком України. І під лупою не розгледіти. НБУ заборонив банкам прописувати договірні умови дрібним шрифтом. Стосується це споживацьких кредитів, депозитів, а також поточних рахунків. А ще фінустанови зобов'язані надавати в угоді розширений опис послуг за єдиними правилами. Зокрема, там має міститися інформація про точну дату повернення вкладу та подовження його терміну, а шрифт тексту не менше 11 друкарських пунктів. Плюс 2000 нових випадків за добу. Якщо вчора йшлося про 3700 захворілих на ковід, то за попередню добу в Україні коронавірус діагностували понад 5500 людей. Ушпиталили майже 2000, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше нових заражень виявили у Львівській області та Києві. Додаються нові інфіковані на Дніпропетровщині. За добу зареєстрували 296 випадків недуги, кажуть в обласному лабораторному центрі. Лідерами за кількістю нових хворих залишаються Дніпро та Кривий Ріг. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області 26%. В той же час подолали коронавірусну інфекцію 1201 мешканець регіону. Велика прем'єра. Сьогодні в українських кінотеатрах вперше покажуть фільм «Пік страху» вітчизняного режисера Станіслава Капралова. Це його дебютна повнометражна стрічка, яку, до речі, придбав найбільший американський дистриб'ютор Lionsgate та ще 124 країни світу. Знімали трилер у Грузії, а ось головну роль зіграла українська актриса Іванна Сахно. Чому фільм «Пік страху» так зацікавив світових титанів кіноіндустрії та чому його охоче демонструють у багатьох країнах світу? Юлія Демченко з'ясовувала. Цього Різдва ми поїдемо у романтичну подорож до Грузії. Це десь біля Алабами? Незабутня подорож для романтичної пари перетворилася на жахіття. Їх переслідує безликий вершник, який має свою місію. І для тих, хто стає на його шляху, буде багато жаху. І все це на тлі мальовничих гірських краєвидів Грузії. Ця подорож буде незабутньою. Спочатку фільм хотіли знімати в Карпатах, однак навесні там вершини були без снігу. Довелося їхати до Грузії. Ці гори, можливо, і гарні, але там криється небезпека. Потрібні краєвиди автори стрічки знайшли неподалік курорту Гудаурі. Это очень сложно, вот эти погодные условия, снимать в снегу по колено, по пояс иногда, передвигаться физически очень сложно, с камерами так и подавно, потому что иногда в первые дни сложно пройти 50 метров. Головну роль у трилері виконала україно-американська актриса Івана Сахно. На кастингах в Україні, розповідає режисер, знайти актрису, яка б ідеально володіла англійською та підходила на цю роль, не вдалося. Іванка ж 10 років мешкає в Нью-Йорку і для команди авторів стала знахідкою. Утім, акторів до зйомок залучали з багатьох країн. Загалом фільм створений у кооперації із США та Іспанією. Навіть сценарій віддавали на адаптацію американському сценаристу. Нам повезло, ArcLight Company, они предложили контракт
еще на этапе съемок они видели там стелы, видели какие-то черновые материалы, и они начали продавать. То есть они делали закрытые показы в Таннах для европейских дистрибьюторов, делали в Торонто показы на фестивале, делали в Лос-Анджелесе закрытый показ для голливудских компаний. И вот так вот мы получили около 5 предложений от голливудских компаний. И самое выгодное, да и интересное было Lionsgate. Вже зараз фільм «Пік страху» продемонстрували в Австралії, Об'єднаних Арабських Еміратах. Загалом його придбали 124 країни світу, зокрема Великобританія, Польща, Японія, Австралія. В Україні фільм виходить у прокат 28 січня. І автори розраховують, що він, як і в інших країнах, захопить увагу глядачів з перших секунд, а наприкінці разом з головними героями відправить усіх на пік страху. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». 29 січня Україна згадує полеглих у бою під Крутами. У цей день в 1918 році на одноіменній залізничній станції зійшлося 500 юнаків-добровольців УНР та 5-тисячне більшовицьке військо. І хоча сили були нерівні, рішучі дії українських солдатів дозволили відкласти похід більшовиків на Київ на кілька днів. Тоді загинули майже 100 наших вояків, втрати з боку противника склали 300 людей. Сьогодні історики проводять паралелі бою під Крутами з битвою за Донецький аеропорт, визначаючи схожість ситуації однакового противника та однакову мужність українських бійців. Попри те, що цей бій був не переможний, так, ми відійшли, ми програли, але ми виграли час. Тоді було, до речі, проголошена незалежність України 22 січня 1918 року, потім укладений цей Брестський мир, і це дало нам шанс потім відновити свою владу, ну, завдяки, звичайно, німцям і австрійцям, на території України. Це символ духу, що це звитяга, і ну, на таких речах виховують взагалі патріотизм. А вже завтра, 29 січня, у Дніпрі до 103-ї річниці бою під Крутами відбудеться квест. Він стартує о 15-й біля залізничного вокзалу. Кінцева точка – будівля Січеславської просвіти. Маршрут квесту – це 10 історичних локацій. Триватиме імпровізована подорож майже 3 години. Долучитися до неї можуть усі охочі. Для цього треба лише зареєструватися у соцмережі. Будуть основні точки цього квесту – це будівлі, які в період революції, та саме в 18-му році, відігравали дуже важливу роль політичну і взагалі для історії міста. І вони збереглися на даний момент. Кожна команда отримує зашифровані ці будівлі, а в певні загадки. Зареєструватися на захід дуже просто. На сторінці події у Фейсбуці є Google форма, на якій де можна зареєструватися. Потім з учасниками зв'яжуться організатори. Брати участь можуть не тільки студенти, а й люди трохи старші, тому що історія вона важлива для всіх. І до новин спорту. Після зимових канікул і локдауну на лід. Дніпровські фігуристи розпочали активні тренування. Одним із перших на ковзани стали спортивна пара Артем Даринський та Софія Гуліченко. Вони тренуються разом менше року, але фахівці вже вважають їх чи не головними фаворитами майбутнього чемпіонату України з фігурного катання. Про підготовку і плани на сезон спортивного дуету у нашому ексклюзивному репортажі. Спортивна пара і тренер як одне ціле. Вони завжди поруч і на тренуваннях, і в часи тріумфу. Дніпровські фігуристи Артем Даринський, Софія Голіченко щойно повернулися на льодову арену і не приховують емоції. Кажуть, за час локдауну дуже скучили за ковзанами. Ми катались на масовому катанні, пытались кататися, поки не було так холодно. Потім, коли вже почався мороз, мінус 16, мінус 17, вже було складно кататися, і ми пытались поддерживать форму в зале, у нас была хореография, но в целом, конечно, тяжело было на карантине. Засиделись дома, сейчас, конечно, с удовольствием тренируются. Я работаю после отдыха, конечно, на подъем. Сидели месяц дома, поэтому
Сейчас стараемся как можно быстрее восстановить форму, как-то вспомнить элементы. 16-річна Софія без перебільшення виросла на льоду. Вона стоїть на ковзанах з 3 років. Спершу спробувала себе в одиночному катанні, потім стала в пару. З минулого літа в неї новий партнер. Із Артемом, зізнається фігуристка, вони чи не з першого катання на одній хвилі. Зразу як-то легко було, зразу знайшли взаєморозуміння. В одиночному складніше, тому що немає людини, який підтримує. А в парах легше, то, що є якби партнер, он может тебя поддержать, когда там перед соревнованиями, когда не получается что-то. На відміну від Софії, її партнер, 19-річний Артем Даринський, вже відчув смак перемог на національній і міжнародній аренах. Він дворазовий чемпіон України і бронзовий призер юнацьких Олімпійських ігор 2020 року у Швейцарії. Софія – третя партнерка в його спортивній кар'єрі, каже Артем. З першої у мене, скажімо, обучення було більше. Тобто це не більше, як тренування, як просто обучення. Со второй партнершей мы уже старались как-то уступать на каком-то определенном уровне. То есть сейчас с Соней мы уже будем, так сказать, на этот уровень уже выходить. Через півроку спільних виступів пара дніпровських фігуристів восени минулого року перемогла на Кубку України. Їхня тренерка Лілія Батутіна розповідає, її підопічні дуже працездатні і з технічним виконанням також усе гаразд. А ще вони ефектно доповнюють один одного. Коли буває таке, як робляться елементи, зал замирає, да? Когда высокий партнер, высота, полет, вот они такие смотрибельные. Нову довільну програму спортивна пара виконує під саундтрек фільму «Люди у чорному». Зараз, щоб урізноманітнити програму, Софія і Артем вивчають нові технічні елементи. У нас неплохо підйоми виходять, у нас добре прыжки доволі виходять. Зараз учимо тройний підкрут, будемо пытаться учити тройні виброси, усложняємо підтримки, щоб у вільний від тренувань час Софія навчається у школі, а ще любить малювати і читати. А ось Артем, студент Харківського інституту фізкультури, розповідає, любить історію і гонки Формули-1. Проте ніщо не в змозі відволікти їх від поставленої мети – поїхати у березні до Швеції на дорослий чемпіонат світу з фігурного катання. Перший крок до цього – виграти національну першість. Вона відбудеться 27 лютого у Києві. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Це всі новини на цю годину. Не перемикайте, а далі у випуску Юлія Сирота і разом з нею фреш смакуватиме одна з кращих танцівниць України – Ольга Тараканова. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Також дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!